Вітаю вас, шановні телеглядачі, традиційно у четвер вечірній ефір наживо. Отож, сьогодні нашу розмову розпочнемо із теми районування. Як поділили Хмельниччину та у чому суперечності, говоритимемо сьогодні з депутатами Хмельницької обласної ради Лілією Брухновою та Анатолієм Пенчуком. Панове, я дуже рада вітати вас у нас у студії. Добрий вечір. Ну і, власне, я нагадаю нашим глядачам про те, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 0800 50 38 93. Маєте можливість телефонувати та ставити свої запитання для наших гостей. Отож, давайте розпочнемо, власне, нашу розмову з того, що анонсували 5 районів Хмельницької області, так? Потім говорили, називали цифру 7, врешті-решт залишили 3. Причому, що цифра 5 була погоджена як у обласній адміністрації, так і у Кабміні. Що сталося? Ну, ви як депутати обласної ради повинні бути в курсі. Давайте, пані Лілю, почнемо з вас. Ви знаєте, ми також є очевидцями того, що маємо 3 райони. І як я подивилася по областях, які також відповідають тій кількості мешканців, що і в нас, то Тернопільщина має також 3 райони, а от Івано-Франківська область має 6 районів. Ну, напевне, там враховуючи те, що гірська місцевість і складно добиратися. Ви знаєте, напевне, все-таки був взятий за основу принцип і концепція, яка була закладена ще в 2016 році Кабінетом міністрів України. Говорилося, я з точки зору охорони здоров'я, тоді говорилося ще про 3 госпітальних округа. Якраз Шепетівський, Північний, Центральний Хмельницький і Північний Кам'янець-Подільський. Чому, напевне, взяли по аналогії це? Тому що принцип був формування госпітального округу – це мережа автомобільних доріг, мережа лікувальних закладів, яким дуже легко, ну, в межах яких дуже легко добиратися тих населених пунктів. Тому, я думаю, цей принцип спрацював. І тому не пройшов поділ на 3, 4, також йшла розмова, і 5, там 6 районів. Я думаю, що в подальшому, ви знаєте, ми з вами не будемо гадати про те, чи це мало, чи багато. Нам саме головне визначити те, які повноваження будуть мати райони. І головне – районні ради, так? Тому що новообрані районні ради, за голосування за котрі буде відбуватися 25 жовтня, так люди, котрі отримують мандати депутатів районних рад, досі не виписані їхні повноваження. І от, пане Анатолію, тут дивіться, запитання таке, на вашу думку, яким повинен бути функціонал у цих районних рад? Тому що в області залишається 3 великих райони. Розумієте, в чому справа? В нашій країні, в Україні, до районного поділу прив'язано дуже багато. Це як і система судів в Україні, система, до прикладу, прокуратури, поліції. І якщо є район, значить там був чи є там районний відділок поліції, так само суди. От яким чином зараз вони мають ліквідовуватися, чи не буде воно ліквідовуватися? Чи щось залишиться? Яка система, які будуть критерії, щоб, до прикладу, там був якийсь кущовий відділ поліції, а там що будуть, відділення чи дільничий, ну як воно все буде? Ніхто цього не знає. До виборів залишилося... На місці розберемо. До виборів залишилося 3 місяці. Яким чином, до прикладу, планувати дії державної влади? От як воно має бути? Ніхто не знає. І вони не знають. Ну, я маю на увазі Верховна Рада. Не показують цього плану. Чому, як вже було сказано, така була боротьба саме за Хмельницьку область? Це просто диво дається. Спочатку всі погодилися на 5 районів. Ну, хотіли 7, хотіли більше, оскільки розуміли, що якщо буде більше цих адміністративних центрів, значить будуть більше якихось державних органів в цих районах, люди будуть мати доступ до цих послуг, ну, буде все якісніше. Але ніби сказали, що 5, ну, вже ніби заспокоїли людей на 5. А тут в день голосування знімають з голосування Верховної Ради постанову про утворення цих районів, і таки так виглядає, що лише через Хмельницьку область. Тут запитання просто величезні. А як ви домовлялися, як ви вирішували, за якими критеріями, щоб отак от зняти, переграти, додати Чернівецьку область, Івано-Франківську область. На півночі додали райони, тобто спочатку мало бути 129 по Україні, а вийшли, здається, на цифру 136. 136.
чому там додали, а в нас забрали. Наша Хмельницька область не така маленька, більше мільйона мешканців. А тут от, через якісь підкилимні ігри, напевно, що слух не влаштувала, ну, чомусь. Ну, мені дуже цікаво. Я до певної міри не погоджуюся по одній простій причині. Дивіться, ми з вами, коли говоримо про районні державні адміністрації зараз, ми чомусь починаємо згадувати судову гілку влади, правоохоронні органи. У них є своя вертикаль влади. Судової влади, судова гілка, вона має чітку свою судову адміністрацію і чітку вертикаль. Якщо говорити про податкові адміністрації, також національну поліцію. Ми на сьогодні прокуратуру, ми маємо міжрайонні органи ці. Тому давайте не робити чітку прив'язку до цього. Що таке на сьогодні районна державна адміністрація? Ми з вами розуміємо, що це велика кількість управлінь, це велика кількість різних служб, які на сьогодні повинні передати свої повноваження, ті невеликі райони, які ми вже не маємо, вони де-факто тільки залишилися, де юре вже їх не буде скоро, вони передадуть об'єднаним територіальним громадам. До чого зараз проходить ця адміністративно-територіальна реформа? Щоб все передати на місця в зв'язку з цією децентралізацією. І щоб люди, не потрібно нам говорити людям, що ті, що живуть в Білогірському районі чи в Славутському, в самих віддалених районах, вони мають їхати за довідками в Шепетівку зараз, так як це відноситься до Шепетівки. Ні, вони всі мають об'єднані територіальні громади. І там будуть на місцях всі служби, якраз вся інфраструктура, соціальна служба, медична, охорона здоров'я і освіти. Тому розмежуємо. Так. Пане Анатолію, залишилося дуже багато відкритих питань. Я з вами повністю погоджуюся. На який бюджет підуть основні заклади охорони здоров'я? На який бюджет підуть основні заклади освіти? Це опорні школи, які ми з вами останні роки активно, ну, будували і формували. Але є питання, але давайте ми зараз не будемо сіяти паніку серед населення з приводу того, що для них основне питання – де я поїду за довідкою? Ти поїдеш за довідкою в саме найближчий населений пункт, який є центром об'єднаної територіальної громади. Єдине що, дивіться, яку ми маємо на сьогодні ситуацію. У нас законодавчо затверджено те, що об'єднані територіальні громади – це добровільне формування, правильно? І вони формуються на основі спроможності громад. Є декілька критеріїв. То тут уже до 25 жовтня, ну або до Нового року, ми не будемо говорити про добровільність. Ми мусимо говорити уже про певну таку директивність того, що ті не громади, а ті населені пункти, які не є в складі тої чи іншої об'єднаної територіальної громади, повинні визначитися, де вони будуть. Пані Лі, а давайте поговоримо про районний відділ соцзахисту, наприклад, який зараз є і прив'язаний до цих районів, які вони зараз є, розумієте? От куди людям іти потім за довідкою, щоб отримати субсидію? Немає чіткого механізму. В об'єднані територіальні громади, де буде... От, буде, ми з вами... Розумієте, ну зараз є закон, ми відходимо від того, що на сьогодні є. На сьогодні цього поділу немає. І куди людям потім йти, неможливо це передбачити. Ми будемо гадати, що вони будуть ходити в об'єднану територіальну громаду. Але зараз все поділення районний відділ соцзахисту. І, до прикладу, ну, і якщо вони хотіли робити територіальну адмінреформу цю територіальну, то мали би тоді взагалі ліквідовувати райони, передавати все на місце, спочатку передати все на місця, і тоді вже можна говорити, що це оптимізація якась, люди би знали, що вони переходять в об'єднану територіальну громаду, а чи є зараз доступ в цих в ОТГ, щоб вони надавали якусь довідку для отримання субсидії, щоб вони оформлювали цю субсидію. Як воно буде? Ну так, до речі, за логікою децентралізації районів, в принципі, не повинно було би бути. Так, так. Дивіться, розумієте, я ж кажу, пане Анатолій, я погоджуюся, частина питань залишається невирішена. І те, про що сказала пані Тетяна, той основний функціонал та нагрузка. Ну, я вам хочу сказати не про довідку. Ми зараз з вами маємо говорити не про довідки, а налаштувати на те, що люди
те, що їм буде потрібно, вони отримують. Ми зараз повинні з вами говорити про зміни до бюджетного та податкового кодексів. Ось це основне. Тому що, по-перше, велика кількість громад формувалися не по відкритих принципах спроможності. І на сьогодні ми дуже часто маємо ті громади, які реально не будуть спроможні вижити після 1 січня 2021 року. Це перше. І їм потрібно буде думати, до кого вони мають пристати. Але основне питання саме криється в тому, куди будуть йти податки. Велике питання по містах обласного значення, де вони залишаються. Адже ми з вами зараз пройшлися по субрегіональному рівню, районах. А що далі? А от далі нам говориться про що? 60% формування було податок на додану вартість від податок доходів фізичних осіб. 60% залишалося в містах обласного значення. 15% йшло куди? Йшло в обласну, в обласний рівень бюджету. 25% віддавалося в державний. Як на сьогодні буде, якщо міста обласного значення втратять свій статус? Тоді воно піде, наприклад, якщо взяти Хмельницький район, зміниться, буде розбалансування міського бюджету. От про що ми з вами маємо зараз говорити, про ті зміни, які необхідно внести, щоб в подальшому наші міста розвивалися. Да не тільки міста, а люба спроможна громада розвивалася і надальше була та інфраструктура розвинена. Це одне з, тут по місту Хмельницькому не лише як місто обласного значення, а як і обласний центр. Якими треба бути народними депутатами, щоб обласний центр віддати в підпорядкування під район, не розмежуючи повноважень. А завтра вони перерозподілять. І, до прикладу, скажуть, що тепер освітою керує район або медициною керує район. От і що? І як от мешканці Хмельницького, Львова, як вони будуть тепер звичайно, Харків, Львів – це ті міста, які були от саме бюджетоутворюючі, розумієте? І в них була висока податкова спроможність так. І формування цього бюджету. Це, мені здається, на сьогодні одне із самих основних питань. Але дивіться. Я відставляю всі політичні амбіції. Чи ті депутати, не ті. Коли мали бути внесені зміни щодо переформатування нашої України в частині зменшення районів? Та ми це говорили цілий 2019 рік. І питання піднімалося в Верховній Раді в грудні. Але в силу того, що у нас були проведені були проведені вибори, це була подвійна виборча програма річна, і в тому були різні складності, були дискусії, були підміни інтересів, розумієте? Насправді ми це мали зробити давно. А що їм заважало зібратися так само, як вони цілий день тоді ділили райони постанову? Що їм заважало зібратися в травні чи ще раніше? Я не знаю. Панове, давайте от ми трошки перервемо дискусію. Я пропоную до перегляду сюжет нашої Тетяни Москальчук, котра підготувала, котра побачила своїми очима тему укрупнення районів Хмельницької області. Будь ласка. Впровадження нового терустрою – це продовження реформи децентралізації. Необхідність зменшення кількості районів була продиктована роздутим адмінресурсом. Після створення ОТГ частина повноважень виконавчої влади перейшла туди. Формування районів – це робиться в першу чергу не для функціонування органів місцевого самоврядування, а для системи виконавчої влади. І від того громадяни абсолютно не втратять. Ми навпаки оптимізуємо цю систему, зробимо її більш відповідальною, зрозумілою. 17 липня Верховна Рада таки ліквідувала 20 районів та створила 3 нових – Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Шепетівський. Однак такий формат ще до голосування викликав незгоду громад. Вони страйкували та вимагали, аби їх думку врахували. Та марно, політична машина не дослухається до низів. Депутати від провладної партії стійко переконували, 3 райони – це збалансована думка громад. Люди приїжджають до Києва, штурмують Верховну Раду, пишуть, дзвонять, розповідають на ефірах апокаліптичні сценарії. Хоча з усіма цими людьми є системний діалог.
Та виявилось, діалог не склався. Представники Славутської громади, до прикладу, кілька разів просили дослухатися до їх аргументів. Це створено Шепетівський район, це ну, нас не то, що не влаштовує, ми категорично проти, тому що в нас є сьогодні 150 тисяч в регіоні зони ризику атомна станція, величезний потенціал. Коли будували атомну станцію, нас ніхто не питав. Енергетичний гігант області – Хмельницька АЕС. Здавалося б, як її зачепить децентралізація. При будівництві станції Нетішин проєктувався як місто-супутник. І місцева влада мала вирішувати лише проблеми життєдіяльності об'єкту. Зараз же у мерії міста побоюються, проблеми району потягнуть гроші із місцевої казни. Я не бачу позитиву в тому, що створені такі райони, саме куди включили міста обласного значення. Тепер же ж змінились кардинально підходи в тому плані, що ми втратили статус міста обласного значення і тепер нас приєднали до районів. Тепер проблеми районів прийдеться вирішувати і містам. У Дунаєвецькій громаді теж не в захваті від нового районування. Для них стало несподіванкою голосування минулої п'ятниці. Ми, наприклад, сьогодні розчаровані в тому, що не буде Дунаєвецького району. І як на мене, то для такої області, як Хмельницька, лише три райони – це дуже мало. Все-таки от 5 – це було б якраз максимально і якраз було б добре для Хмельниччини. Було проголосовано 5 районів, потім не знаю, що сталося, і комітет вже проголосував 3 райони. Тому це для нас стало несподіванкою. У попередніх пропозиціях Кабміну була інша конфігурація Хмельниччини. В обласній раді підтвердили, у проєкті фігурувала цифра 5. Той проєкт, який Кабінет міністрів подав до Верховної Ради, це 5 районів. Обласні ради з минулого року постановою Кабінет міністрів від процесів децентралізації адмінтерустрою відсторонені. Попри усі обговорення на комітетах, пропозиція Олексія Жмеренецького звучала, що 3 райони – ідеальний варіант для області. 238 нардепів голосуванням підтримали таку пропозицію. Як наслідок, усі поневіряння подолян на Майдані та звернення не дали результату. Мені дуже прикро, що люди, за яких ми голосуємо, за яких голосують жителі наших громад, так себе поводять. Я вважаю, і люди наші, і вічі ми збирали. І вважаю, що доцільно було б об'єднати всю 30-кілометрову зону, а це Ізяславський, Славутський, місто Нетішин і місто Славута, в один район. Як кажуть в асоціації ОТГ, методика дозволяла утворити 5 районів на Хмельниччині. За методикою не менше, ніж 150 тисяч населення, зона доступності 60 кілометрів. І 3 райони підпадають під методику, і 5 районів підпадають під методику. Якщо слідувати рекомендаціям, то Хмельницький район стає перенасичений населенням. Якщо є норма 180 тисяч і більше жителів, а на 5 районів у нас було більше там, 200 тисяч в кожному районі. Але чому зробили, що це дуже вже великий буде район, Хмельницький, наприклад, там буде десь до 600, мабуть, тисяч. Ще одним аргументом в підтримку більшої кількості районів є неспроможність медичної мережі витримати навантаження у разі сплеску захворюваності на ковід. Ну і от, власне, таким побачила Тетяна Москальчук, так, нове районування Хмельницької області. І тут, напевно, вже можемо перейти до наступної теми нашої розмови. Це те, що стосується проведення місцевих виборів 25 жовтня цього року. І отут от, запитання, як укрупнення районів вплине саме на проведення волевиявлення і, власне, що, можливо, якісь преференції зможуть отримати саме політичні сили. Тому що знаємо, що самовисування обмежили, дозволили тільки у населених пунктах, де кількість виборців не перевищує 10 тисяч осіб. Давайте, пані Лілю, з вас. Так, насправді нове виборче законодавство нам говорить про те, що ми маємо суцільну партизацію. Тобто мають бути представники певної політичної партії, коли йде мова про вибори в населеному пункті 10 тисяч та більше. Добре чи погано, не знаю. Напевне, покажуть вибори. Але, ви знаєте, напевне, хочеться найбільше заакцентувати свою увагу на тому, що виборець повинен бути відповідальний. І він повинен чітко знати, за кого він має голосувати. За те, які повноваження має депутат тої чи іншої ради, ну, рівня ради. І що він саме може обіцяти. Адже у нас ми дуже часто називаємо період виборів – це період суцільного популізму. Тому що всі все обіцяють – те зробимо,
те налагодимо, те відремонтуємо. Так от, я хочу звернутися до кожного мешканця Хмельниччини. Потрібно більш відповідально відноситися і розуміти, що депутата, якого ви обираєте на обласний рівень, він буде відповідати за комунальну власність області, за обласний бюджет. А якщо говорити про ремонт в будинку, при будинковій території, про майданчик, то це обов'язково йде розмова про депутата селищної ради, об'єднаної територіальної громади. Тобто ми повинні диференціювати. Що мені подобається? Те, що зборожена гендерна квота. 40%, якщо я не помиляюся. Так? Ну, ви знаєте, питання насправді досить контроверсійне та непросте, і воно завжди дискутабельне. Тому що були розмови про те, щоб брати не п'ятірку, а шестірку. 3 на 3 іншої статі. Хто 7, хто 10. На сьогодні збережена квота, яка була і раніше, тобто ми маємо п'ятірку і не більше 3 чоловік однієї статі. Да, однієї статі. От, це мені чому імпонує, тому що я вважаю, що роль жінки в сьогоднішньому демократичному суспільстві повинна зростати, як матері, як берегині. Зрозуміло. А, пане Анатолію, якщо ми говоримо саме от про це обмеження, що самовисування допустимо лише у тих населених пунктах, де є до 10 тисяч виборців. От дивіться, місцеве самоврядування, безумовно, повинно бути заповнене людьми, які здатні так на певні дії і рішення, на активістами. Так? До прикладу, якщо людина не хоче йти в партію, чи таким чином якось не, скажімо, не ущемляється от російською мовою, так, її право бути обраним, саме як самовисуванцем, самовисуванцю. Якщо брати лише самовисуванцем, якщо людина хоче бути там одноосібником, одним воїном в полі, то да, тут можна сказати, що її право обмежили. Але ну, в нас же ж в країні там більше справ вирішується гуртом, ну і у всьому світі. Тобто людина, яка апріорі не хоче ні з ким об'єднуватися, то можуть бути сумніви, чи він принесе користь суспільству. Угу. Так, безумовно, те, що вони зробили, що понизили цей ценз до 10 тисяч, цим вони, до прикладу, ну, всі міста колишнього районного значення підпадають під це, і там будуть лише партії. В малих ОТГ, до прикладу, таких, ну, відносно малих ОТГ, таких як Лісово-Гринівецька, до прикладу, хоча там близько 15-20 сіл, але там можна бути самовисуванцем. Тобто, ну, звісно, рішення трохи, можливо, неочікувано для більшості людей, оскільки воно прийнято буквально за тиждень перед оголошенням виборами. Але на перспективу, якщо ми колись дійдемо в Україні до якоїсь політичної культури, коли в нас буде не 150 партій, а, до прикладу, там 10, ну, 15 всеукраїнських гравців, які будуть пропонувати свої, ну, будуть конкурувати ідеологією, а не гаманцем, роздаючи там продуктові набори, тоді воно можливо. Що понижати. Але на сьогодні, ну, можливо, воно і трохи перечасно. Ну, але от дивіться, чи не зіштовхнуться зараз саме партійні осередки з цією проблемою, що немає людей, ким заповнити список? Ну, для партійних осередків це якраз і простіше, бо вони більшість будуть грати брендами. Тобто є бренд, ну, до прикладу, як партії зараз монобільшості, і їм буде простіше завести своїх людей, ну, оскільки вони там політична партія досить молода, місцевих осередків немає, будуть на бренді пробувати зайти в районні центри. А от потім після виборів візьмете, проаналізуєте, коли, до прикладу, хто, які політичні сили сформували в районних центрах, які політичні сили сформували в ОТГ до 10 тисяч. І це все покаже. Ви знаєте, хочу вам сказати, що якраз політичні партії, які є такими серйозними гравцями на полі виборчому, вони мають свої осередки, партійні організації. От тут буде складніше в тому випадку, коли це будуть ті політичні сили, які не мають своїх базових партійних осередків в селищах, в районах. Їм буде складніше, розумієте, в такий демократичний спосіб домінувати в тому чи іншому регіоні.
Але взагалі ми з вами давно говорили про те, що повинні бути списки відкриті і має бути пропорційна система виборів. Тому ми зараз до цього йдемо. Абсолютно підтримую пана Анатолія, який говорить про те, що ми повинні з вами вчитися і кожен день працювати над політичною культурою. Тому що саме та велика кількість політичних сил, інших формувань, вона людям не дає можливості, знаєте, зробити отой правильний вибір. А хочу вам сказати про самовисуванців. Давайте не боятися. Не всі можуть бути депутатами, не всі будуть обрані депутатами, і не всі зможуть реально показати себе в роботі хорошим депутатом. У нас на сьогодні достатньо активне громадянське суспільство. І різні громадські формування, які є, вони дуже добре і гарно про себе заявляють. З ними рахуються різні інституції державні. Тому не потрібно переживати з цього, що він не зможе балотуватися, бути самовисуванцем в населеному пункті більше 10%. Більше 10 тисяч населення. Він може далі мати свою активну громадянську позицію і її відстоювати. Безумовно, так. І далі, якщо ми говоримо про кошти на вибори, так само і зменшена застава, як для самовисуванців, так і для партії, якщо я не помиляюся. Ну і от, власне, тим не менше, Україна зіштовхнулася з пандемією коронавірусної хвороби, власне, як і весь світ. Чи вистачить зараз фінансових ресурсів для того, аби провести голосування 25 жовтня, чи все ж таки доведеться ще вишукувати додаткові кошти, там, до прикладу, з обласного бюджету чи з міських бюджетів? Ну, я думаю, що розрахунок Центральної виборчої комісії Верховною Радою, напевне, вже спрогнозований, який буде кошторис цих виборів, і ці кошти залишені і закладені. Інакше би Верховна Рада не приймала те рішення, що 25 жовтня повинні пройти місцеві вибори. Єдине, якщо зважати, була непогана правка щодо збільшення заробітної плати членам виборчих комісій. Адже ми знаємо, що досить складно, ну, в певних територіальних одиницях знайти, зробити фаховий склад цих комісій. І особливо зважаючи, що змінилася система, змінився бюлетень, там, де будуть саме партії, і буде досить складний підрахунок. І тобто, чи вистачить фаховості, щоб саме підбити підсумки цих результатів. Так, це насправді це дуже велика проблема. Так. І скільки ми вже всі говорять про те, що потрібно вже робити так, щоб люди, які беруть участь у виборах, були там постійно в резерві. Тобто прийшли вибори, і от вони знов там працюють. Але вони зато як в армії. Ну, в принципі, так. І в деяких європейських країнах це є. Це було б досить нормально і покращило контрактування на той період. Ну, насправді, територіальні виборчі комісії, які будуть працювати на місцях, вони повинні навчити працівників правильному підрахунку. Від цього залежить і те правильне, ну, те право вибору кожного з нас. Зрозуміло, панове, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Так, сьогодні у нас така досить коротка розмова. Зазвичай з вами довше спілкуємося у студії, але тим не менше. А шановні глядачі, я нагадаю, гостями першої частини основного інформаційного вечора області були депутати Хмельницької обласної ради Лілія Брехнова та Анатолій Панчук. Зараз на часі реклама. Одразу після рекламного блоку чекаємо у цій студії на голову Хмельницької обласної адміністрації Дмитра Габінета. Дочекайтеся.